привіт! Сподіваюсь, що ви, мої дорогі глядачі, відпочиваєте на зручному диванчику. Перед вами нарядна ялинка, а ще ближче до вас величезна порція олів'є, корзина мандаринів і пляшечка відкоркованого шампанського. Вгадала? Якщо так, то ви повністю озброєні до перегляду нашого сьогоднішнього випуску. Ого, які люди! А якщо ні, то не гайте часу і все швиденько організуйте. Адже сьогодні, нарешті, я так довго цього моменту чекала. Ви побачите те, що ми притримували, так би мовити, на десерт. Називаючи імена всесвітньо відомих артистів, розумієш, що, ну, приміром, достатньо сказати Адріано Челентано. І все одразу зрозуміло, не потрібно пояснювати. Це масштаб, це артист з великої літери. В Україну прибув артист, котрий обрав, як на мене, доволі важкий і нелегкий творчий шлях. І все вірно зробив. Ну, ви впізнали, хто це? Усе вірно, знала, що ви одразу зрозумієте. Так, це я. Щось показую чоловікові, який усього-навсього дуже схожий на Адріано Челентано. Робити вигляд, ніби нічого не знаю. Звісно, мене попередили, з ким я маю зустрітись. Адольфо Себастьяні – єдиний у світі офіційний двійник Адріано Челентано. Ну, якби справжній метр естради і кіно так зараз виглядав, то мене б це насторожило. Адже Адріано вже старенький. До речі, 6 січня на Різдво йому виповниться 79 років. А ще Різдво – його улюблене свято. Та й на цьому цікаві факти не закінчуються. Ви пам'ятаєте момент? Мне было 13 лет, я был в третьем классе, получается, средней школы, в третьем классе средней школы. На одной вечеринке, которая была на Рождество. Ее контакт консоли «Пастор и Серафима». Я спела песню Челентано «Пастор и Серафима». Им сказали, что очень хорошо. Ну, ви розумієте? Тобто, виходить, і його двійник-помічник, можна сказати, теж народився на Різдво. Часто усі дивувались. Ну, як Адріано встигає стільки гастролювати? Просто їх схожість парадоксальна. Тембр голосу, зовнішність, манери. Ну, були взагалі такі ідеї, можливо, перевіряли родове дерево, чи, можливо, перевіряли маршрут батька, там... Вже проверял. Но нет, его родственников не было там, где я живу. Уже проверял. А я б ще разок перевірила. Втім, звісно, вони абсолютно різні. Якщо так станеться, що, приміром, ви побачите їх у ресторані, то запам'ятайте. Той, що ліниво поклює тоненько нарізану телятинку – Адріано. А той, що багато їсть – Адольфо. Паста, риба, чи м'ясо і мольто-мольто боно фруктів. А з українських? Прошу, п'ять. Чого можна сказати? Ти почуто дитять Україні? Борщ. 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 Борщ нравится всем. Всем. Борщ. Воно, верамінте. Ну, я й не сумнівалась. Чого-чого, а борщу в Україні вистачить на всіх. Можете не хвилюватись. Тим паче для хвилювання, можливо, є трохи інші причини. Там, він вже доволі немолодий, і ми всі розуміємо прекрасно, що рано чи пізно цієї людини не стане. Я надеюсь, что это случится в очень далеком будущем. Адриана выходит новые песни, новые диски, и я учусь у него. Я все еще учусь. Конечно, если случится... Loro sono d'accordo. E lo succede e noi stiamo solo con noi. E no, ma mia comanda è in proce. Tutti d'accordo. Tagliamo in zapravo.
Команда не проти. І це чесна відповідь. Можливо, моє питання було і різким, проте ми почули правду. 2012 року Адріано офіційно заявив, що припиняє свою творчу діяльність. Втім, все одно не так часто, але дає концерти, пише пісні і багато відпочиває. В зв'язку з цим гастролів Челентано Tribute теж побільшало, тому усі задоволені. А зараз приготуйте свої ручки. Можливо, якась є такий жест, щоб ми, наприклад, його теж могли повторити. Sei forte з італійською перекладається «ти сильний». І ці слова якнайкраще підтримають наших наступних героїв. Тому не перемикайте, бо ми вже ступили на економну червону доріжку довгоочікуваної події. Мати улюблену роботу – це велике щастя, але отримувати за неї нагороду – це ще більше щастя. Сьогодні ми з вами знаходимось на щорічній церемонії «Телетріумф». І я з радістю запрошую вас щиро порадіти за моїх колег. Продовж року усі ми, одним словом, телевізійники, напружено працюємо. Практично завжди ми жертвуємо відпочинком з колегами, друзями, за чашечкою кави чи навіть шампанського. Ми занурені у роботу з головою. Але один раз на рік представники практично усіх телеканалів України відкладають свої справи. Беруть з собою своїх близьких людей і йдуть туди, де їхню роботу, можливо, навіть оцінять найпрестижнішою теленагородою. Хто сьогодні ваші конкуренти? У нас дуже цікава номінація. Я не пам'ятаю точно, хто конкурент програми «ТСН Тиждень». Проблема цьогорічного телетріумфу, як і минулорічного, в тому, що звели в одну номінацію «Щоденні новини» і «Тижневики». І те, що стосується інформаційних ведучих, так само. На жаль, цього року ми позбавилися навіть такої важливої номінації, як «Оператор телебачення», що з моєї точки зору зовсім несправедливо. І я погоджуюсь з пані Алою на всі 100%. Адже дійсно, показати усіх, хто працює над телепроектами, неможливо. Тому виглядачі вправі думати, що ось ведучий, його ви бачите, отже він все й робить. Але це не так. Без роботи величезної команди, режисерів монтажу, Євгене, мої тобі поцілунки, звукорежисерів, головного редактора, а мого, до речі, також звати Євген, тільки Анатолійович, відеооператорів, ми, ведучі, ніколи не вийдемо до вас в ефір. І я ніколи не втомлююсь наголошувати про це знову і знову. Всіх зірок телебачення цей номінант не з розповідей знає, що таке екстремальні умови. Ведучий, який, до речі, коли потрібно, може бути і оператором, і режисером монтажу. А колись він просто повірив у себе і в свою ідею. І вже тоді став ого якою людиною. Дмитро Комаров – один з найталановитіших ведучих на українському телебаченні. Добрий вечір, Дмитре. Я знаю, що ви заради своєї кар'єри, власне, пожертвували чимось. Тобто там мало не останні гроші витратили на те, щоб зробити програму, якою ви на сьогоднішній день, яку ви зробили дуже успішною. Ви говорите о том, що 6 років назад, да, коли я создавав програму, я почав це. Ну, там для мене це було важливо, як діло моєї житті, скажем так. От, я придумав собі його, і мені для мене важливо було реалізувати. Если ты думаешь о статуэтках, то, наверное, толку большого с них нет. Нужно быть фанатом того, что ты делаешь. Вот в моем случае это так. Я живу этим, я работаю там по 18 часов в сутки, я не вылажу с этого монтажа, я сам монтирую даже. Вот. Поэтому будет статуэтка, не будет, я все равно счастлив, потому что мои зрители счастливы. Ну, в принципе, на этой ноте Дмитро Комаров зараз просто поедет до дома. А навіщо та статуэтка потрібна, так? Дійсно, я жартую. Боже, ви так серйозно Ні, просто... Я жартую. На мене вже дивиться ведучий, він вже дивиться на мене злими очима. Я вас прийду собі і приглашаю заходити зал і там продовжую. Там красивий екран. Там. Спочатку треба домовитися зі мною, щоб я Дмитра відпустила, а потім... А чоловіка є? Так, да, чоловіка є, чого вибігало. Він вибігало, в кого-то не вибігало. Він із Куби знову біжати, якщо ми говоримо.
там було намного складніше. В Україні він ні від кого не зможе втекти. Але, звісно ж, довелось його таки відпустити. Можливо, там все ж стоїть статуетка, призначена саме для нашого мандрівника. Для ведучих церемонії Володимира Зеленського та Маші Єфросініної, з якою в рамках її проекту «Відверто» наразі плаче і сміється вся Україна. Теж заготовані приємні новини. Було 158 членів журі, які віддали свої голоси за 307 номінантів. Найбільш голосованою була номінація ведучий розважальної програми. Найбільшу кількість голосів отримав переможець номінація «Форматне реаліті-шоу». І як ви думаєте, кого найбільше згадували в номінаціях, чиє прізвище найбільше згадували в номінаціях? В 9 номінаціях Володимир Зеленський. Дуже приємно. Можеш сказати слово. Ми не случайно вас сюди пригласили. Заслужив, Володимире, разом з усією командою 95-го заслужили. Я вже якось казала, що парадокс таланту Зеленського і його друзів у тому, що вони змушують до істерики сміятись над тим, від чого насправді плакати хочеться. Ну а ведучий розважальної програми, знову ж таки, як ви думаєте, хто це може бути? Маленька підказка. Його прізвище має зв'язок із кусючою, набридливою, вічно голодною і писклявою комахою. Хоча так про кожного журналіста можна сказати. Але саме його я просто відпустила. А виявилось не просто, а за перемогою. Я хотів сьогодні. Приємно. І спасибо моїй команді. Саме не правило. Команда у нас необычная, команда очень маленькая. Для нас это стимул забираться дальше, чтобы с командой показывать еще больше результатов. Пишаємось тобою, ти великий молодчина і яскравий приклад того, як треба йти до своєї мети. Кажуть, якщо від серця щиро радіти успіхам колег, то тим самим ви також прирікаєте й себе на успіх. Втім, мені виходити на сцену для нагородження ще рановато, але вірю, що це обов'язково станеться. А нині маю можливість, так би мовити, перевірити об'єктивність цієї церемонії. Мені особисто завжди цікаво дізнатися, як все це відбувається, хто підбирає номінантів, хто дбає про те, щоб все було дуже чесно. І наскільки мені відомо, саме ви цим і займаєтесь. Пане Ігоре, скажіть, будь ласка, відбір дуже жорсткий, серйозний і об'єктивний, так? Тобто не може бути такого, що хтось, наприклад, зателефонував, сказав, ну, слухай, за давнім знайомством, там, може, якось... Ну, журі завжди кажуть, що їм дуже важко абстрагуватися від особистих або корпоративних вподобань, але у нас, в принципі, дуже багато є нюансів в голосуванні. Тобто людина, яка вважає себе здатною оцінювати всі номінації, оцінює всі, але є люди, які не розбираються в якійсь частині, в новинах не розбираються. І вони, в принципі, не є членами. Вони є членами певної гільдії, які голосують тільки за свої якісь професійно спрямовані на них напрямки. Ми коли під'їхали сьогодні до будівлі, так, ми побачили червону доріжку, але червону доріжку не зазвичай таку, як ми звикли бачити, да, там, в 2 метри шириною, такого оксамитового кольору. За креатив, в честь чого будемо так казати? В честь самого факту економії. Ну, важко сказати, що це була мета цього року, але просто вирішили, що цього року нема сенсу витрачати багато грошей. От, тобто вирішили зробити такий варіант інтимної камерної аудиторії. А пан Зеленський, всі знають, що він дуже любить в юморі використовувати провокації, тому це їх креатив, а ми в нього не вмішуємося. Прикольнувся. Музичною окрасою вечора стали Наталія Могилевська, яка виконала свою нову пісню, котру цієї зими особливо полюбили усі автомобілісти. Також відома співачка Альоша і теж з останньою прем'єрою. Ну то
точно про нас, журналістів, пісня. Це я бігаю за тою, який хоче поставити своє питання. І стараюсь, як тільки можу. І ось нарешті вона стоїть і дивиться на мене. Які нагороди ви отримали? Нагороди різні, і вони всі відносяться до музики, звичайно, до мого виконання на різних конкурсах. І це різні фестивалі, і українські, і міжнародні. Я не знаю, яка кількість, можливо, десь 15 є. 15. Нагороди, визнання, а більшість знаменитих людей, яких ви сьогодні обожнюєте за їхній талант, неодноразово на початку своєї кар'єри зазнавали поразок. Обдарованими людьми наша країна дуже багата, втім деякі просто ламаються, не витримують. Цю тему ми зачепили іще з однією відомою співачкою. Найталановитіші люди, зазвичай, проходячи декілька конкурсів, там якісь от випробування, зазвичай вони програють дуже багато і часто, зазнають поразок. А потім от якось там виходить, от якась там якийсь конкурс чи якась подія, і бах, і це талант, і це на всю Україну, і це поза Україною. А потім постає питання, стоп, так ви ж мене там, от я ж скільки разів вже жда, от можливо це, от для чого це робиться? А це дуже класно. Головне, віра в себе, перше, віра в тебе, твої команди. А такі конкурси і такі випробування, вони тільки для загартування потрібні. Будь-якій людині. Ми всі емоційні, а творчі люди так тим більше. І це, звісно ж, правда. Тому ті, хто не переміг у номінації і не отримав цієї блискучої статуетки, щасливі люди. Ну от бачите, ні хвилини без сміху. Так, це, до речі, ведучий нашого ділового ранку на першому діловому. Ми працюємо вместе. Мітя, наступного разу не кричи на весь зал про це, будь ласка. А якщо між нами, тільки нікому не кажіть. Він весь вечір мало не плакав, просився до мене у програму. Чого тільки не зробиш заради щастя колеги. Дякувати Богу, наш Мітя телеведучий, бо фотограф з нього точно ніякий. Усі красиві, усі щасливі. Навіть ті, хто сьогодні пішов без омріяної статуетки. А знаєте чому? Та тому що, отримавши одного разу кайф від своєї справи, ви ніколи вже не зможете займатися чимось іншим. З вами була Ірина Ратушна, програма «Ово, які люди». Зустрінемось у наступній програмі. Що? Яке зустрінемось у наступній програмі? І це ж треба таке під руку ляпнути. Куди ви вже зібрались переключити? 2016 рік закінчився, це факт. Але сьогоднішній випуск «Ого, які люди» ще не закінчується. Тому наповніть свої келихи шампанським і дивіться далі. Минулий 2016 рік був яскравим, насиченим, можливо, трошки важким. Але давайте згадаємо лише хороше, позитивне, веселе і смішне. Те, що тут відбувається, не передати словами. Потрібно просто бути тут. Раз, два, три. Рідна мати моя, ти ночей не доспала. Ти водила мене. Скажіть мені хоч один рух, от можна так, експромтом, років, ножки вмісті, да. Шаг, лєва нога, полежав, і лєва, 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 все. І. Господи, раз. Лєва, я, і права, назад. Права, я, нас, красота, малая, раз, оба. Два, три, п'ять, шесть, сім, раз, два, три, і бедра, раз, два, три, п'ять, шесть, сім, раз, два, три, п'ять, карнавал! Визначеності якоїсь, виваженості якоїсь, та що ж такої зі мною? Ти мене пити хочеш, так? Варенички. Варенички з картоплею. Це можна доторкнутися так трошки, знаєте? Просто буквально. О, Боже. Буде наш обов'язково. Ukrainian Fashion Week. Єдиний тиждень предапорте в галузі моди. Чого світ? Що ти рже? Що ти рже? Що думаєш, так легко? А ти попробуй. Я зроблю отак, імпровізацію. Ні, це підбору просто зроблю. Перший раз переді мною жінка на коленях, і я для цього нічого не робила, так? І її цьому ніхто не вчив. Це заложено в жінській природі, на самом деле. Так і циганська кров мене чує. І зараз я йду просто
Назур назвал. Айромале! Що, сива гривонька? Про Ватерло, про Ватерло не говори, не говори про Ватерло. Я не рассказывал про Ватерло. Да. Мы хотим запустить Ватерло, это... Наполеон проиграл битву про Ватерло! Я знаю, но так... Что с вами такое? Что происходит? Боже, кошмар! Не снимайте это вот это все! Всегда такая фирменная строчка идет. Вот у тебя есть такая строчка, да? У нее она такая вот более широкая. Я хочу сказать, насправді, что Димочка со строчкой попал просто в точку. Поясню, чему. Поясню, чему. Потому что, власне, ось цей наряд и есть Олена Голя. Да ладно, конечно. Можно я буду параллельно? Можно. Можно. Я навіть можу вас сама параллельно, да. Рома, скажи, будь ласка, да, мы импровизуем. Скажи, будь ласка, как на твою думку, как сегодня все вышло? Ой, пока, вот сейчас мне очень нравится, как все происходит. Добре, я все, я не люблю. Давайте выпьем винца трошки. Куточок вина. Можна винця, можна шампанського, головне наповніть свої келихи. Рідна Україна моя, хочу поздоровити вас з Новим роком. Завжди кажу, прийми цигана, ти як сина, моя ненька Україна, побажати вам здоров'я, міцного здоров'я, тому що здоров'я наших людей – це дуже велике багатство нашої країни. Це потрібно зараз. Привіт, сім'я Альоша. Я вітаю всіх глядачів першого ділового телеканалу з Новим роком. Бережіть себе і все, що є навкруги нас і вас. Україна, будьмо разом. Вітаю всіх глядачів першого ділового телеканалу із новорічними різдвяними святами. Найкраще, найсвітліше час, найсвітліші свята. У мене є для вас таке побажання. Хронічного вам здоров'я весні і завжди. Невеликовного щастя і завжди вагітного гаманця, як же ж без цього. І океан кохання з Новим роком і Різдвом. Україну всю нашу любиму страну з Новим годом і пожелати, давайте, щоб от в этом году действительно этот год був новим, потому що ну вот привикли ми к одному і тому же, і з года в год одно і то ж. Давайте вот побольше положительних емоцій, побольше положительного заряду. Вот началось. А я хочу просто пожелать всем здоровья, мира, радости и переочувствования. А у меня за спиной синий рояль. Смотрите, вам будет видно. А теперь представьте себе на этом рояле, ну вот то, что вы бы хотели, чтобы сбылось у вас в новом году. Я вам этого желаю. Мне не поместится. Агури ди бонко. Capodanno a tutta l'Ucraina, з Новим роком. Sei forte? Sei forte. З Новим роком, Україна! Yes. Merry Christmas and a Happy New Year to Ukraine! Любіть волю та й долю. З Новим роком, ваш Петро Чорний. Ну і так би мовити, жирна підсумкова крапка від баби Славки. Много-много-много бабла. Много-много-много бабла. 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 Баблішечка. Все? Вони закінчили? Ну тоді залишилось лише мені. У новому 2017 році вогняного півдня я бажаю вам нових відкриттів, нових відчуттів. Ми всі розуміємо, що лише від нас залежить, буде цей рік вдалим чи ого яким вдалим. Тому давайте не боятися і будемо готові самі змінювати своє життя. Ламати стереотипи і жити наповну. Врешті-решт, окрім нас цього ніхто не зробить. І, звісно, добра, щастя, здоров'я і море-море сміху у ваш дім. Мені вже колеги підказують, що моє привітання може бути довшим, ніж у президента Петра Порошенка. Такого не можна допустити. Тому з Новим роком та Різдвом Христовим. А от тепер на сьогодні у мене все. З вами була і буде Ірина Ратушна та команда першого ділового телеканалу. До зустрічі у наступній програмі.